Прикарпатським учням та студентам пропонують безкоштовне навчання у Словаччині. 19 листопада в Івано-Франківську громадська організація «Словацьке українське культурно-освітнє товариство» презентувала освітню програму «Free Student». Вона передбачає безкоштовне навчання українських учнів та студентів у двох державних вузах Словаччини, а саме в Ружемберському католицькому університеті та у Пряшівському університеті. Проект фінансується урядом Словаччини. Аби стати студентом католицького університету у Ружемберку чи Прешовського університету, потрібно всього лише здати тести та пройти співбесіду. Це можна буде зробити у Івано-Франківську, Калуші або Коломиї. Аналізуватиметься не рівень знань абітурієнта, а його потенціал та бажання навчатись. Абітурієнтам, які успішно склали тестування і пройшли співбесіду, будуть запропоновані бюджетні місця та вони будуть зараховані на курси словацької мови і стануть учасниками програми «Free Student». Студенти мають можливість, будучи в Україні, пройти тестування і вже в Україні розуміти, чи вони вступили в вуз, чи не вступили. В випадку, якщо вони вступили, тоді ми робимо ознайомчий тур, коли діти з батьками будуть мати можливість поїхати безпосередньо в університети, подивитись на базу підготовки, зустрітись з деканом, зустрітись з викладачами, поспілкуватись. Якщо сподобається, тоді, повертаючись додому, вони йдуть на мовні курси, які будуть безпосередньо відбуватися в Івано-Франківську. Однією з умов програми є те, що студенти мають бути з усіх регіонів України, але так як я івано-франківець, то найбільше я, звичайно, хочу, щоб такою можливістю скористались наші прикарпатці. Учасники програми сплачуватимуть тільки за проживання у гуртожитках за пільговою вартістю, а кращі студенти отримуватимуть стипендії. Університети Словаччини пропонують українським студентам понад 20 спеціальностей на різних факультетах. Я, коли приїжджаю, дивлюся, як кажуть словаки, яке трапення переживають наші батьки вступити, там такого немає, там ніяких батьків немає під вузами. Там є співбесіда. Дитина після приїзду на навчання, після мовних курсів, вона буде володіти базово словацькою мовою на рівні B2. Але також все одно треба розуміти, що кожна спеціальність має певну термінологію, з якою дитина буде до кінця не знайома, і перший рік буде адаптаційним. Студентами можуть стати випускники шкіл, ліцеїв, училищ, коледжів, технікумів та університетів. Щоправда, їм потрібно апостилювати свої документи. Студентам надається право на проживання у Словаччині впродовж часу навчання. Окрім того, заохочується їхнє працевлаштування під час навчання.